У День захисту дітей перший документ. У пологовому відділенні Центральної районної лікарні Дніпра п'ятеро новонароджених отримали свідоцтва. Тепер усі породілі цього закладу зможуть зареєструвати дитину, не виходячи з палати. На святі побувала Олена Гречко. Вручається Гунченко Маргариті Петрівні та її мамі Мигли Ольги Володимирівні. Чотири новонароджені дівчинки – Маргарита, Святослава, Анна, Єва та один хлопчик – Назар. Усі відтепер офіційно громадяни України. Завтра вже виписуємося, всі ждуть. Так ребеночка назвали? Єва. Дівочка. Молоді мами звістці про те, що після виписки нікуди не треба бігти і стояти у чергах, радіють. Свидетельство о рождении, конечно, очень удобно получать в роддоме, потому что это экономит, в первую очередь, время мамы. Вот Анечка, как новый житель нашей страны, это подтверждает. Оцінив позитивні зміни у процедурі отримання документів і колишній начальник обласного управління Міністерства внутрішніх справ, який, до речі, уже вчетверте став батьком. Это замечательный проект, это правильный проект. Забрать его с роддома, потом оформлять документы в ЗАГСе и так далее. А когда все делается на месте, это правильно. З минулого року видають свідоцтва про народження вже в 11 пологових будинках області. Для цього у відділеннях створили спеціальні робочі місця. Є робоче місце для спеціаліста, який в определенное время является, получает заявление, возвращается, готовить свидетельство и выдает. Мы будем расширяться. Більшість батьків ще до пологів визначаються з ім'ям дитини, тому з реєстрацією не зволікають. Радує те, що зараз народжується більше дівчат, тому що хороший признак. Прошлий год народжувалося більше мальчиків. Зараз дітки вже приходять в родильний дім зі своїми іменами. Ми їх називаємо навіть в родзалі при народженні іменами. А от як назвуть дівчинку, що народилась у ніч на 1 червня, батьки ще не визначились. Со вчерашнего на сегодняшний день, получается, родилась девочка. Маму зовут Софья Сергеевна, а девочку она еще там сомневается, потому что они с папой еще как-то не созрели. Олена Гречко, Влад Комишин. Деталі.